За добу з 31 грудня до 1 січня патрульні Тернополя опрацювали 155 звернень. За цей період сталося 6 ДТП, жодної аварії з потерпілими. У місцях скупчення людей сталося 12 бійок, однак патрульні проявили тактичні вміння і швидко їх локалізували. Поліцейські виїжджали на 11 сімейних сварок та 12 конфліктів. У Тернополі зупинили та склали протоколи на 5 нетверезих водіїв. У новорічну ніч сталося 3 крадіжки. Окрім того, незважаючи на заборону, та численні звернення влади, чимало громадян таки використовували петарди та салюти. І поліцейські Тернопільщини вилучили у торговців піротехнічних засобів на суму близько 700 гривень. Подробиці у сюжеті правоохоронців. Війну продавцям нелегальних піротехнічних засобів оголосили правоохоронці Тернопільщини. В обласному центрі відбулися комплексні перевірки ринків та мікрорайонів міста з метою виявлення незаконного розповсюдження піротехнічних засобів. В результаті проведення прослідкування та обстеження території міста Тернополя та ринків міста Тернополя дільничними офіцерами поліції було виявлено ряд порушень обігу піротехнічних засобів. А саме було виявлено 2 осіб на момент відпрацювання, які здійснили незаконну торгівлю піротехнічними засобами на території центрального ринку. У них вилучено 450 одиниць піротехнічних засобів на суму близько 700 гривень. На даних громадян, яких були складені адміністративні протоколи, згідно статті 160, даному громадянину загрожує штраф від 102 гривень з конфіскацією предметів скоєння адміністративного правопорушення. На іншого громадянина, на якого було складено адміністративний протокол по статті 195 значком 6, загрожує міра покарання від 110 гривень штрафу з конфіскацією предметів скоєння адміністративного правопорушення. Кінцеве рішення щодо покарання обиратиме суд. Правоохоронці нагадують, що на Тернопільщині діє заборона не лише на торгівлю неліцензованою піротехнікою, а й на її використання. Якщо ви все ж таки вирішили купити піротехнічну продукцію, то зробіть це у спеціалізованій точці продажу. Не забувайте, що при поводженні з піротехнікою слід бути обережними. Не варто використовувати піротехніку в людних місцях, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Заборонено давати такі вибухонебезпечні речі дітям. Хочу звернутися до громадян міста мешканців міста Тернополя та області, звертати увагу на осіб, які здійснюють незаконний продаж піротехнічних засобів, та звертатись у випадку виявлення даних таких осіб, звертатись на лінію 102 для того, щоб працівники поліції приймали міри та притягли до відповідальності даних осіб, оскільки це незаконний продаж піротехнічних засобів може призвести до травмування громадян.